Осінь і весна – періоди, коли в приватних домогосподарствах і на відкритих територіях мешканці починають активно спалювати листя. Рішення перетворити сміття на попіл і дим, виявляється, є дуже небезпечним для оточуючих. Представляє загрозу, може, не стільки для навколишнього середовища, скільки для здоров'я населення. Зрозумійте, що територія міста, яка б вона там не була, красива, гарна і чиста, але завжди є чинники, які негативно впливають на стан атмосферного повітря. Це в першу чергу десь біля 50 тисяч тонн забруднюючих речовин щорічно викидається від роботи автотранспорту. І всі ці речовини якимсь чином перероблюються нашими зеленими насадженнями через листя, через все, і це все акумулюється у листях. Тоді, коли ми починаємо його спалювати, все це у великих кількостях повторно викидається в атмосферу у дуже великих концентраціях. Потруїти своїх ближніх – не остання загроза. Пожежа та можливість самому опинитись у вогнищі – явище для Чернігівщини дуже поширене. 66 пожеж – це пожежі, які виникли в приватному житловому секторі громадян, коли люди спалювали сміття і вогонь поширився на житлові будинки або ж споруди господарського призначення. Є жертви цих пожеж від спалювання сміття. В цьому році одна людина загинула. Як наслідок, вони гинуть під час пожеж, які ж вони самі і спричинили. У Чернігові основним борцем проти недбайливих паліїв є муніципальна варта, що діє через звернення громадян на гарячу лінію кол-центру. В останньому зазначаю, що наразі отримують в середньому 1-2 дзвінки на день щодо цієї проблеми. Ми приймаємо таке обращення, час реакції – 1 час. Ми направляємо туди спеціальні служби, муніципальну поліцію і патрульну поліцію. І в течение часу вони нам дають відповідь, що проведена бесіда з людьми, які палять костри. По визову виїжджаємо з кол-центру і реагуємо по цих питаннях. 152 стаття адміністративно-правового кодексу. Порушення права благоустрою. Від 360 до 1300 гривень для фізичних осіб. Зараз будуть роздані листівки, розвезені по частному сектору, де ми будемо попереджувати, що спалювання листя недопустиме. Це порушує екологічну безпеку міста. Звертатись також можна до екологічної інспекції, проте час її реагування може бути довшим через завантаженість. У патрульній поліції, яку екологи і кол-центр також назвали у переліку служб реагування, сказали, що робота не в їх компетенції. Дані правонарушення відносяться так же, як і торговля в неустановлених містах, до муніципальної варти. Все. Я вам не буду їх коментувати, ми не составляємо ці протоколи. У боротьбі з паліями листя всі служби вбачають найбільшу проблему в тому, що потрапити у двір до порушника складно. Саме це часто стає перепоною для штрафу. Загалом фахівці пропонують як альтернативу труїтися біосміттям, пустити його на перегній або ж вивезти на полігон побутових відходів, заплативши всього 26 гривень за один куб. Це приблизно за 3-4 мішки.